відіскоп. Ті споруди, які будуються за бюджетні кошти, іноді дуже великі бюджетні кошти, далеко не завжди відповідають сучасним стандартам, вимогам тих видів спорту, до яких вони належать, тому що, знову ж таки, спортивні федерації відсторонені від цього процесу. В державі будуються, в державі існують будівельні стандарти, які в частині спортивних споруд знаходяться в минулому сторіччі. І, відповідно, в першу чергу цими спортивними стандартами, будівельними стандартами керуються будівельники, коли зводять. Приклад. За бюджетні кошти в місті Луганську був побудований стадіон. Кілька мільйонів бюджетних коштів було витрачено на його реконструкцію, побудову, але врешті-решт виявилося, що замість 400 метрів доріжки по колу, він складає там 405 метрів. Все. Тобто ця спортивна споруда не може вже назватися стадіоном. Вона не відповідає стандартам. Але навіть тих людей, які це робили, не можна якось спробувати запросити до відповідальності, бо за стандартами, які діють в нашій країні, вони нічого не порушили. Ми не можемо там проводити жодних змагань або офіційних заходів. Ну, щонайменше там можна тренуватися, це відбувається, тренувальний процес. Але за велика ціна для вирішення такого завдання. Відіскоп. Спортивне відео.